Добрий вечір, шановні сміляни. Хотів би коротеньке звернення до вас. Перш за все, що стосується підозрілих осіб в місті. Якщо ви бачите підозрілих осіб в місті, це, зокрема, стосується жителів багатоповерхових і багатоквартирних будинків, хотів би звернутися, що якщо хтось заїжджає, переселенців, вам вони підозрілі, особливо чоловічої статі особи, будь ласка, повідомляйте голову СББ. З головою СББ проведена робота відповідними службами, голову СББ, відповідно, будуть повідомляти служби щодо перевірки цих осіб. Тому будьте пильні, звертайте увагу на підозрілих осіб. Крім того, якщо хтось запитує про розміщення військових частин, я сьогодні повідомляв в текстовому своєму повідомленні, не реагуйте, не повідомляйте, де знаходяться військові частини, беріть контакти і повідомляйте відповідні служби, звертайтеся на 102, на поліцію, поліція вже буде з'ясовувати. А так, в іншому випадку, звертайтесь до голів квартальних комітетів і до голів ОСББ, якщо бачите підозрілих осіб, з ними з усіма проведена робота. І було ще звернення з приводу світломаскування. Хотів би нагадати, що світломаскування у нас відмінено. Світло у нас світиться в нічний час в місті і в вечірній час. Тому світломаскування у нас не діє поки що в зв'язку з рішенням військово-цивільної адміністрації обласної. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Ну і бажано, я б ще хотіла нагадати, тому що в Києві були вже випадки, навіть смертельних випадків, що люди падали на сходових клітинах, коли вибігали, а у нас досі все ж таки не вмикають світло на сходових клітинах. Будь ласка, звертаюсь до голів ОСББ. Ви, як мешканці свого будинку, можете також звернутися до голови ОСББ з приводу включення світла на сходових клітинах. Воно світломаскування не діє, тому світло можна вмикати і на сходових клітинах, і на прибудинкових територіях. Світло, будь ласка, вмикайте.